вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити ми будемо сьогодні про досить таки болючу тему, про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. А болюча ця тема тому, що хто поки що не живе в ОСББ, той, очевидно, думає про те, що насправді це би була гарна форма господарювання. Гість програми сьогодні Ігор Капітан, голова асоціації ОСББ міста Мукачева. Доброго дня, пане Ігорю. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення. Ну і насамперед, поясніть, що таке ОСББ? Багато чує хто, багато хто знає, багато хто намагається дізнатися більше, але, власне, що це за форма така співжиття, співіснування, співведення, господарювання? Ну, форма співуправління, чи як воно правильно називається, ОСББ, воно в самій назві дуже чудово закладено, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, само слово об'єднання. Тобто співвласники мають об'єднатися, створити свою організацію і завдяки організації керувати своїм будинком, прибирати, ну, відновлювати прибудинкову територію, сам будинок. От, ну, якщо так взяти, воно дуже все просто, ну, на перший погляд. Не зовсім воно вже так і просто, звісно, бо в будь-якому випадку ми всі розуміємо, що великі будинки, ну, якщо беремо великі 90-квартирні, бо у нас в Мукачеві більшість 90-квартирних, то є людський фактор. 90 квартир, то берете там 150 чи 170 людей живе в будинку, чи 200, ну, смотря скільки в кожній квартирі, то от треба з усіма мешканцями переговорити, з'ясувати, переконати їх, що воно є добре. Це якщо ми беремо перший етап створення ОСББ. Потім воно вже трохи інакше, вже воно формується, там далі вже люди вже і так на сьогоднішній день, багато людей вже трохи обізнані, вже трохи розуміють, що то є ОСББ, мають чим порівняти, бо дуже важливо, що у нас є така, ну, не лише у нас у Мукачеві, взагалі на Україні така структура була, як ЖЕКи, як управляючі компанії. Ну, управляюча компанія, то воно трохи зараз, я не хочу про Про це поговоримо трошки згодом, так, але, власне, про цю форму управління ОСББ. Тобто це виходить, що кожен, скажімо, власник квартири, він є і власником будинку, не лише власної квартири, так і всі разом теоретично мають працювати над тим, щоб був благоустрій, щоб в будинку було гарно, було чисто, було світло, щоб труби не текли, щоб була відповідальність за спільні речі. Чи не так, чи так? Ні, правильно. Якраз що от вся задача того співвласника зрозуміти, що він, коли він приватизував квартиру у багатоквартирному будинку, він стається співвласником цілого будинку. Він не лише власник своєї квартири, а він співвласник, його частинка долі є і в сходових східцях, і у вікнах, і в підвалі, і на даху, і в стіні. Ну, коротше, все як поділити, якщо рівно то все розкидати, то він має всюди свою спільну власність. Він повинен відповідати практично за все. От так, як приватний сектор. Він же не розділяє приватний сектор, що ми лише будинок, огорожений моя, там ззаді огород, то не мій, бо там зараз тітка прийде якась прибирати, що то і все моє. От так точно і співвласник. Лише коли ти створив, коли створилося ОСББ, то той співвласник дуже добре має розуміти, ви створили об'єднання, якщо у вас є керівник, то я не кажу, що зовсім уже все перекласти на плечі керівника, просто керівник за то все відповідає, думає, як то все, ну, відремонтувати, відновити, зробити, переробити, прибрати, а ти просто лише маєш дотримуватися тих норм чи тих правил, які записані в статуті, зобов'язання, обов'язки того співвласника, і всього-навсього. Ну, чесно, якщо воно так по-простому, то воно, ну, непогано воно для мешканців, дуже непогано. Якщо на мене особисто, моя думка, кращої форми управління, я просто, ну, на сьогоднішній день я не бачу. Ну, очевидно, ви багато спілкуєтеся з жителями багатоповерхівок, які, ну, не дуже задоволені, м'яко кажучи, роботою колишніх ЖЕКів або ж управляючих компаній, напевно. Ну, я зобов'язаний з ними, бо якраз я відкриваю ОСББ. У мене, якщо чесно взяти, у мене із 10 будинків лише 2 будинки, то кооперативні. Кооперативні, то що вони раніше самі зробили свій кооператив, і вони вже років не знаю скільки там, самі собі там робили, ну, по можливості, там, якщо треба, щось поламалося, побігали по
по квартирам позбирали гроші, зробили, і на тому все закінчувалося. От із ними, чесно скажу, трохи важче працювати, бо вони практично не, ну, і то так, ну, таке суперечле, бо одні будинки, один не до одного будинки. В одному вроді важко, в одному теж цьому будинку, ну, тому же будинку воно, наприклад, легше. А от де будинки, які де керували ними ті же ЖЕКи чи та же, ну, наш ІТ-сервіс, там трохи легше. Чому? Бо люди мають чим порівняти. Вони 30 чи скільки років там були під управлінням ЖЕКів чи тої нашої приватної компанії, структури. Да? Угу. А зараз вони перейшли, створили ОСББ, то вони, я думаю, що вони зараз бачать різницю між цими двома формами управління. В якому стані багатоповерхівки Мукачева, Закарпаття, бо, ну, тому що я бачила, що ви їздили, ділилися досвідом з колегами, так? Чи можна сказати, що їх стан задовільний? Адже, направду, ми знаємо, що багато років ніхто не ремонтує внутрішні системи, підвали і так далі. Чесно скажу, до задовільного стану далеко. Я не кажу, що не задовільний, але і не, ну, ну і на четвірку не можу сказати, ну десь на троєчку, я думаю, ну теж є, звісно, є дуже хороші будинки, я вам чесно скажу, є такі будинки, що практично в них дах зроблений, ну десь теж той же ЖЕК, я не кажу, ЖЕК теж трохи щось там робив, просто, як сказати, будинки, вони не можуть бути в хорошому стані лише по одному, тому що їм уже вік, ну максимум, тобто, верніше, середній вік наших будинків 40 років. Наскільки я бачу по будинкам, які я очолюю, які мої колеги очолюють, по яким я їжджу, десь допомагаю своїм колегам по другим містам нашої області. Ну 40 років, 35, 43 роки, ну от такі в нас будинки, який може бути в них стан, коли воно стільки по ним ти вода текла, стільки, ну, вони експлуатувалися, відповідно, у кожного є якийсь термін експлуатації. То вже все, я думаю, у наших будинків вже потроху починає закінчуватися. Якщо не взятися, скажімо, зараз кардинально за вирішення певних цих речей, то це може закінчитися не дуже добре. Ну, я впевнений, що воно закінчиться точно дуже недобре, якщо мешканці не почнуть чим скоріше створювати, або навіть якщо і не створювати то ОСББ, хоча воно краще для них би було, а й наполегливіше відноситися, тобто відніше відстояти свою позицію перед тими управляючими компаніями, які їм надають послуги, відстояти свої інтереси, будьте добрі, дій зробіть то, відновіть то, бо чим довше вони зволікають, тим хуже. Вони навіть не розуміють, наскільки наші системи зношені от внутрі будинку, вони їх не бачать, але коли ми починаємо то розбирати, Там взагалі жах, там такі в нас комунікації. А якщо чим далі, воно ще отак кусочками можемо то якось міняти. Я знаю, я їздив на навчання, то якраз приводили приклад Прибалтики, Естонії чи Конобо. Естонія там скільки? 5 мільйонів чи скільки? То в них такі ж будинки, як наші, бо то все в той час прибувшому СССР все побудувалося, не те саме. Вони теж вийшов їм термін, то вони взяли на рівні держави, от взяли, образно говоря, ну не образно, бо вони так розказували, взяли, виселили, наприклад, з будинка мешканців всіх, от 45 квартир чи 90, виселили, поселили в якийсь гуртожиток, той будинок повністю там відновили і знову їх туди заселили. Якраз, ну, це державні кошти, державні програми. Так, то все були державні програми, бо то мені розказували викладачі, які їздили туди на як то повищення кваліфікації, чи як вони проходили там стажування, теж вони вивчали досвід, ну, якби європейських, бо то Європа, ну, відноситься, чи до Євросоюзу, Євросоюзу, щось таке, так. Да. Вони вивчали, то вони якраз розказували, але ж вони, коли в них були якісь ті наради, чи що, то вони кажуть, ребята, ну добре, а як ми можемо в такій величезній державі, у вас маленька, бах, забрали там, трохи Європа допомогла, ну не трохи, досить леву участку, Європа дала грошей. Але ж у нас, я не знаю, я не можу сказати, скільки тисяч будинків, у них в цілій Естонії, зробили оцінку, у них в цілій Естонії стільки будинків, як у нас в одному Києві. І кажу, ну, ребята, ще один Київ цілою державою ми би могли
відновити. А як ми відновимо цілу Україну? Скільки нам років? А вони то там зробили буквально, я не знаю, за 5 років чи за 7 років щось вони то відновили свій жилий фонд там. Ну там дуже в них суперово зробили. У нас теж дуже багато говориться про реформи, власне, про реформи житлового фонду, так, законодавство. Ось згадали ви про управляючі компанії, але в них завжди є відмовка про те, що жителі не платять, тому відповідно вони нічого і не роблять, або роблять в міру своїх можливостей. Які нові закони у сфері реформування житлового господарства зараз, чи що пропонує нам держава? Адже ось варіант Естонії ми зробити не можемо. Ну, що нам пропонує держава? Держава нам пропонує три варіанти. Брати на самоуправління, тобто мешканці просто об'єдналися і просто, ну, як би мовити, ну, просто об'єдналися словесно, навіть не підтверджено документами, вони можуть так само керувати, обрали там відповідальну особу, можуть управляти своїм будинком, збирати кошти, ну, так як свого роду раніше був кооперативний, або створити ОСББ, або створити ОСББ, найняти управляючу компанію, або якщо зараз там, ну, було вроді сказано, що до 1 травня, якщо будинок не створить ОСББ, значить, і не обере собі управляючу компанію, значить, міська рада має провести конкурс і тому будинку призначити управляючу компанію, яка буде надавати йому послуги. Ну, я наскільки розумію, управляюча компанія – то є бізнесмен, підприємець, який йде заробити гроші. Значить, що він в тому будинку бачить, чисто сугубо свій якийсь інтерес, дохід. Да, і він відповідно йде. І чому я просто не розумію мешканців, чому вони не хочуть створювати ОСББ, а чекають, що щось... Все одно вже ніколи не вернеться, що їм хтось щось зробить, або хтось їм щось довжен. Все, закінчилися ті часи. Ніхто нікому вже нічого не довжен і ніхто не зробить. Бо то вже давно було заявлено на рівні держави, ми вам, ребята, вже нічого не дамо. Ви приватизували, в якийсь час ми вам дали ті квартири, ви їх маєте, неважливо за скільки, чи, ну, то вже не то. Вам ніхто вже нічого не буде робити. Ви маєте якось самі організовуватися, або прийде якийсь дядька, який буде на вас заробляти гроші, вам ту всю роботу робити. Але ж створити своє і самим же контролювати своє, я думаю, набагато краще і проще. Бо навіть якщо беремо, наприклад, будинки, в яких особисто я керівник ОСББ. Я живу, мешканці мене знають, я постійно на дворі виходжу, заходжу, щось роблю. Вони ж все бачать. Я роблю якийсь, не якийсь, я роблю фінансовий звіт там, раз в півроку, раз в рік. Я ж не можу, образно говоря, сказати, що, ребята, я цього року витратив 300 тисяч. А вони мені скажуть, Ігор, ну ми ж тут є, ну де куди ти їх витратив, покажи куди. Я можу сказати, що 10 гривень вони не побачать, де їх витратив, але 300 тисяч я не можу їх, так як ІТ-сервіс, який отримує з будинка, ну, теж невеликий. Я не хочу на ІТ-сервіс, ну, просто, ну, є певні суми, які не можна скрити, їх все одно мешканці побачать. Чому мені подобається ОСББ? Бо всю роботу, яку я роблю, вони можуть проконтролювати і можуть побачити, в якому плані. Все одно я зайшов у той підвал, але якщо перший підвал не побачив, але завтра побачив четвертий, в який я зайшов, то вони скажуть, Ігор, ти там, тобто Ігор був, ми бачили, що він робив. А якщо не був, то й скажуть, що я не робив. Тобто, вірніше, мені подобається, бо мене можуть проконтролювати, і я не можу обманути мешканців, що я зробив, а я того, вірніше, не зробив. Пишучи величезні звіти, що там зроблено то-то-то-то, все ж насправді і всі все бачать. Розкажіть про те, що як, власне, виникло ваше перше об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, так? Адже зараз ви вже керуєте цілою асоціацією. Тобто, звідки взялася ідея і як ви все-таки вирішили це зробити? Я, чесно, не знаю, як ідея взялася, я вам чесно скажу, чому. Бо я навіть не знав, що в нашому будинку хочуть створити ОСББ, що там уже десь на протязі місяця троє молодих людей бігають по квартирам, збирають підписи, щось там роблять. Мене поставили, чесно, практично перед фактом, яким. Мені, я кудись збирався йти, вдів костюм, вдів галстук, я кудись мав уїжджати. Я не знаю, куди, не пам'ятаю. Мені позвонила сусідка, Ігор, пішли зі мною, у нас зараз збори. Будь добрий, поможи нам розібратися, бо то вроді щось там, щось нове хочуть створити. Ну, йдемо з нами, та, і теж, я кажу, ребята, я не маю часу, мені десь там треба їхати по якійсь роботі. Ну, йдемо. Ну, я пішов, ми приходимо на площадку, мешканці зібралися, троє молодих, я їх знаю, вони мене знають, вони там провели ті збори.
І коли стало питання обрати головою, а в них вже практично, не практично, у них повністю пакет документів, то проводилися установчі збори. Установчі збори, то вже все, то вже визначилися мешканці з усім. Як називати, що вони створили, вже готові, лише треба буде підписи зібрати і все завізувати і давати в державну реєстрацію і піти по інстанціям, то все доводити вже до кінцевого результату. А то як почали, хто буде керівником, хоба керівником ніхто не хоче бути. Раз-раз до тих молодих хлопців, ні, ребята, вони кажуть, я роботу маю, я то, ми взялися, що ми взяли на себе зобов'язання, що ми організуємо, а керівником, а хто має бути? Ну, там просто почали така розмова, що, ну, тепер, якщо не обрати керівника, бо в ОСББ є така процедура, якщо ви не обрали керівника, то ОСББ не може бути, якщо нема голови правління. Значить, то все, що зроблено, що все документи, все піде на нівець, треба буде все. Ну, там просто пару підприємців кажуть, може, Ігор, може, ти хоч візьмеш, то ти, може, трохи ще в тому розбереш, та допоможеш, то все. Ну, я кажу, давайте я попробую, я створю. Я ті всі документи зроблю, бо я трохи знаю, як з цим працювати. А далі вже потім будемо визначатися, бо я кажу, я точно не хочу бути керівником, бо я то і не знаю, і не розумію. Але якщо чесно, коли я почав тим займатися, воно виявилося, я вам чесно скажу, дуже хороша справа, чесно вам скажу. Поділіться, будь ласка, з нашими глядачами, в чому хороша справа і як взагалі це все функціонує. Так? Як платиться квартплата, як ви визначаєте першочергові роботи, які треба робити в будинку, хто слідкує за територією, адже ну, не ви один так все робите, хто прибирає, хто вкручує лампочки, хто висаджує квіти, хто слідкує за дитячими майданчиками, за облагородженням і як, ну, взагалі як ця система працює? Ну, та система, я думаю, у кожного керівника по-різному працює. У мене вона працює на сьогоднішній день, так чесно скажу, всім керую я вам чесно скажу. Ну, у нас такий, у нас будинок 5 років вже як ОСББ, ми з самого початку. І у нас такий підхід був, ну, мені він дуже подобається. Дивіться, ми створили ОСББ, ми собі визначили тариф, значить, квартира, мешканці, співвласник, він знає, що він платить образно 150 гривень кожен місяць. Ну, що він має переживати, що ми тебе обрали, будь добре, відповідай, якщо я буду незадоволений, вийду на вулицю, або тебе знайду, скажу, що ні, або буду ініціювати збори, будемо вирішувати, що то. І от керівник має думати, що йому починати, а як визначити, які пріоритети, що робити. Зразу вже скажу, я чесно, коли ми то робили, я не аналізував, воно все виходило все спонтанно. Ходиш, раз дзвонить тобі сусід, Ігор, у мене турвало каналізацію. Йдеш туди, дивишся, хоба, і треба лише прочистити. Все, знайшов сантехніка, прочистили. Дивимося, сантехнік каже, Ігор, тут чистити будемо кожен день чи кожен тиждень, лишні витрати, давай треба поміняти. Ми взяли, поміняли. У нас був визначений тариф. Загальна площа квартири, і мешканець знав той тариф умножити на загальну площу квартири, і то його виходив щомісячний платіж на внески на утримання будинку і прибудинкової території. Ми якийсь час проробили з одним тарифом, ми побачили, що у нас добре виходить, зібрали збори, ми трохи підняли тариф, бо ну, не вистачало нам грошей, бо нам треба було багато робити. Знову вже той же тариф умножали на загальну площу, просто трохи було 100 гривень, стало 150. Ну, потім ми три рази вже піднімали, зараз у нас 2,50. Зараз 2,50 умножаємо на загальну площу, ми маємо тариф. Гроші мешканці, у нас є рахунок у банкові, мешканці заплатили через банк, чи невагодно, через касу, де завгодно. Вони прийшли на рахунок банка. Я як керівник бачу, що у нас на рахунку є, наприклад, стільки грошей. Я розумію, у нас зараз є така проблема, мені треба стільки. Я йду, ті гроші знімаю на матеріали, на роботу, ну неважливо, там є процедура, як має бути, щоб трохи ніхто до нас претензій не мав. Ну, щоб по відносно закону, щоб все було правильно. Ми то зробили, бачимо, знову якась проблема, знову щось там, якісь гроші. Дуже, дуже добре, бо ОСББ має багато можливостей прийняти участь у різних програмах. Програми як місцевого значення, так і програми є державного значення. Тобто ми беремо от зараз ці розповсюджені кредити, теплий кредит, а зараз уже новий ввели, ну не зараз, уже з прошлого року чи з позапрошлого, енергоефективність. Ну мені подобається теплий кредит, от ми вікна хочемо поміняти. Будете брати участь в ньому? Так, взяти участь у заміні вікон. Я, наприклад, визначаю, що я хочу зробити, от вікна хочу поміняти. Я знаходжу фірму,
стараюся без посередників, щоб менше було, щоб нам дешевше. Приходить фірма, поміряла, розрахувала, кладе мені кошторис. Я дивлюся кошторис, все, ми підписуємо, протоколи у нас є, мешканці погодилися. Ми з тим протоколом і з тим кошторисом даємо заявку в банк. Ми подали, банк розглянув, подивився нашу фінансову спроможність, наші надходження. Він визначив, що ми можемо, нам можна дати, бо ми маємо можливість потихоньку то компенсувати. Але ж у теплих кредитах дуже хороша є така, чому вони є, теплий дім, і чому вони не кредити, бо воно, мешканці бояться слова кредит для ОСББ, то не ну, кредит, бо ми беремо від банка гроші, просто нема другої назви. Ми просто позичаємо кошти під дуже мізерний процент. Чому? Бо коли ми, нам банк, наприклад, дав, образно говоря, 100 тисяч на заміну вікон. Ми вікна поставили, ми сфотографували. Я відсилаю в банк. Банк подивився, що в нас вікна поставлені є. Вони скидають заявку у фонд енергоефективності чи теплі, ну я не знаю, як він там правильно називається. І вони нам дають компенсацію 40% від загальної суми кредиту. Повернула нам держава 40%. От 100 гривень, 40 гривень повернула держава. Даємо заявку в міську раду, міська рада також розглянула, і міська рада так само 60%. Ну, лягає десь 7-8% лягає на ОСББ. 40 плюс 60, я розумію, що то є 100, але там трохи мало виходить, бо там банк проценти накрутив, то воно трохи. Вірніше, от і 100 гривень, образно говоря, ну виходить, ОСББ треба заплатити своїх 12 гривень. Ну, може 8 гривень. Тобто воно не виходить той кредит, який ми привикли думати, що от мені дали, я з процентами. Плачити. Нам держава повернула, і нам, бо держава розуміє, що наші будинки дуже в поганому стані, за свої і місто розуміє. Розуміє, що ми так довели свої будинки, ну ніхто не винуватий, ні мешканець не винуватий, ні місто не винуватий, ні держава не винуватий. Ну так була у нас ізначально політика побудована, таке відношення було, так до того ся відносили. В занедбаному стані, як ми можемо вийти? Ми ж не можемо самі вийти, нас не можна кинути просто на призволяще. Значить, вони придумали таку програму, яка нам допомагає трохи коштів взяти з одної і з другої сторони. Нам воно дуже подобається. Чому? Бо ми, як би ми могли, наприклад, от, у мене є будинок, в якому я вже скористався 6 разів. Да, 6 разів, вроді, різними програмами. По великому рахунку я зекономив будинкові в пределах 1 мільйон гривень. Пане Ігорю, таке питання. Чи з усіх питань ви збираєте збори мешканців? Чи яка система? Які питання приймаєте колегіально, а які ви, як голова, можете вирішувати самостійно? Ну, як чесно сказати, практично всі питання вирішую я самостійно, крім питань фінансових питань. Надаєте звіти, як регулярно і в якій формі це все виглядає? Тому що, я думаю, це багатьох жителів цікавить. Що, власне... Ну, фінансові звіти, зазвичай у всіх будинках я раз у півроку, може раз у рік, ми збираємо загальні. Коли от я стараюся робити, от у нас виходить якесь дуже серйозне питання. От беремо якийсь великий кредит, там, наприклад, заміна вікон 370 тисяч, там, ну вікон, дверей, освітлення, все в кучі, ми маємо міняти. Якраз є підстава збирати збори. Ми збираємо збори, може на тих зборах якраз нам треба трохи тариф підняти. Зразу на тих же зборах я роблю фінансовий звіт. Зробив, мешканцям розказав, скільки грошей було, куди потратив, на що потратив, скільки зараз є в нас залишок. Ребята, ви всім задоволені? Є якісь претензії? Нема. Все, той протокол підписаний. Ну, підписалися мешканці. Ну, не зразу, ну просто раз прийняли, потім ініціативна група, члени правління бігають по квартирам, мешканець має підписати. Йде другий протокол, наприклад, по теплому кредитові. Ребята, ми маємо зараз поміняти вікна, поставити освітлення, поставити двері. У нас сума буде така. З тої суми нам повернуть стільки, з тої суми повернуть стільки ті. Залишок буде такий, ми його практично запогасимо, наприклад, на протязі 3 місяців. Приймається? Приймається. Підписали. Там ще якесь, наприклад, питання винесли, так само. І все, а потім вже, а такі якісь ті питання, які відносяться самої внутрішньої роботи, кранів, там всього того. Ну, розумієте, у мене був один будинок, де ходили чуть ли не постійно, советувалися ходити і нічого не було зроблено. Ну, ребята, якщо ви обрали керівника, то ви йому, маєте довіряти, бачите, що робота, ну, раді Бога, ну, не подобається, виходіть. Якщо подобається, все,
Він добре робить, якщо керівник іще не дурак, перебачте за слово. Він дуже добре розуміє, що треба, з чого починати, що міняти. Він же ж бачить, що там деякі проблеми. Тим більше керівник спілкується практично з усіма мешканцями, бо ти живеш в тому же будинку, в тому же районі. Да. Ну, у мене зараз, наприклад, у районі зараз кругом мене 9 будинків. То я ж все одно, то все в кучі, такий кружочок, у нас всі будинки. Я і так знав, я і так все знав. А тепер взагалі ще більше, що я не знаю, які в них комунікації, які в них труби. Може ті, що живуть в тому будинку, не стільки знають, як скільки я. Бо я вже через свій будинок то все проробив. А в них точно такий будинок на рік моложий, на рік старший. З тими ж проблемами. З тими ж проблемами. Хто займається прибиранням, вивезенням сміття, доглядом за чистотою території? Як ви впливаєте на ці всі речі? Я просто бачу, наскільки в мене, бо будинок не до будинка, є будинки, знаєте, в яких кажуть, не там треба прибирати, де, тобто, вірніше, не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять. Там, де не смітять. От у мене якраз особисто наш будинок 39-й, там практично прибирати можна, ну, два рази на місяць, бо у нас практично мешканці не смітять, чесно скажу, бо у нас, ми так досить давно свою територію гарно привели до порядку, прибираємо, і воно зразу, ну, нема де кинути бумажку, бо ти сам розумієш, що, ну, куди її кинути. Що ця зразу бумажка буде всім в очі впадати. Так, всім, і тебе самого буде зараз муляти, аж поки ти там до кінця дня не, чи до ранку не проснешся, вона тобі буде усе там. А є будинки, справді, в мене, де треба прибирати практично два рази на тиждень. Як прибираю? Я просто маю вже своїх прибиральників, яким, от і сьогодні, я подзвонив зранку, ребята, мені треба той будинок піти, бо люди вчора покосили, а траву не хотіли, ну, вони мали бажання самі покосити, бо зекономили свої гроші. От бачите, ще одне таке, дуже мені це подобає. У мене є будинок, який каже, Ігор, ми платимо, будь добрий, роби все, плати, нема питань, ну, ми так хочемо. А є будинок, слухай, Ігор, не є питань, ну, ми хочемо самі щось поробити. Ребята, нема питань, чому? Бо ви зекономите свої гроші, бо я мав заплатити, наприклад, хто косить, образно говоря, 300 гривень, а вони самі, бо каже, нам і так щось треба поробити, ми поприходили вже з карантином, лишній вес набрали, нам треба щось поробити. Все, хлопці зібралися, покосили, один будинок покосив і за собою прибрав, я лише подзвонив, щоб приїхали, мусор вивезли. А другий будинок, наприклад, покосив вчора вечором, каже, знаєш, нас ніхто не хоче прибирати, будь добрий то. Я сьогодні ранком перезвонив дворникам, кажу, будьте добрі, йдіть, приберіть, заберіть і вивезіть той мусор. Все, пішли, прибрали. У нас вже є свій електрик. Ну як, мешканець, який живе в одному з моїх будинків, він дуже хороший електрик. Щось стає, Володя, будь добрий, йди, там у нас є проблема. Він зробив, сказав, скільки я йому заплатив. У нас є свій сантехнік, Саша, будь добрий. Ну як, розумієте, не що зовсім свій, що він, бо ми не можемо собі поки що. Зараз вже все, зараз вже трохи так, ну мені взагалі-то то і подобається. Законом нас трохи зобов'язують, щоб все було вже, як має бути згідно закону. Тобто я зараз хочу через асоціацію, на асоціацію прийняти електрика, сантехніка, бухгалтера, а будинки лише будуть платити якусь, визначимо, яка є ціна, будуть платити за їхні послуги. За їхні послуги. І от то вже буде в нас справді в штаті, а так ми просто зараз так розраховуємося згідно цих одноразових договорів, договорів по найму, коротше, такі одноразові у нас зараз така є то. Ну, які проблеми вас непокоїть найбільше з того, що ви бачите зараз, можливо, десь у співдії різних комунальних підприємств міста, так? Чи, можливо, десь якісь є питання внутрішні? Ось що б вам хотілося вирішити в першу чергу? Якщо чесно, особисто у мене ні до одних структур немає ніяких претензій, бо ми дуже добре співпрацюємо, дуже добре один одного розуміємо. А я, якщо дзвоню, то вони зразу реагують, йдуть на зустріч. У мене зараз дуже сильно проблемне питання, оце якраз Не сам вивіз сміття, бо АВЕ, як на мене, в моїх будинках дуже суперово справляється тою задачею. Чесно, я не то, що щось хочу, ну я просто бачу, скільки би не був, в мене все супер. Ну от у нас є така дуже велика проблема. У нас для будинку є визначений свій контейнер, да? Такий, скільки він там літровий, я не пам'ятаю, синій, ви бачили, такі вони досить великі. Нам воно, я якраз десь два дні зустрічався з керівництвом АВЕ, якраз я просив, щоб вони роз'яснили, яка процедура, як, і як з приватним сектором. То, ну, коротше, я з усім практично розібрався. І в нас виникає що? У нас стоять контейнери,
приватний сектор приїжджає з машиною, відкривається багажник, 4 мішка туди, бабах, уїхали. Ну добре, якщо одна машина, то прийде таких два. А мусор, сміття вивозять раз в день. Ну у нас зараз АВЕ вроді з 10 чи в 11 приходить, але з 11 до 2, 11 цілу сутку. Вони кинули, вечором закидали, мешканці наші йдуть, і в нас на ранок вже чи в 10 годин повний гора сміття. Ви розумієте, ми, мешканець приватного сектора викидає, йому робимо зауваження. А він каже, по-перше, ребята, що то ваше є, то не ваше є. По-друге, а що тобі саме більше треба? По-третє, а куди я його маю викинути? І от у мене, зараз дуже, якраз я з тим питанням розбирався, чому я дуже хочу, щоб мене порозуміли не наші мешканці, а щоб порозумів приватний сектор. Шановні, у вас є біля кожного будинку свої ці мусорні баки. Ми ж не ходимо в них кидати. І тепер дивіться, я думаю, що багато, я не хочу на приватний сектор щось там погане, ще щось там. Я хочу, щоб вони поважали так саме наше, як вони поважають своє. Бо вони ще не можуть зрозуміти, що багатоповерхівка, то є ж вже приватна власність. От просто у нас приватників 90 чоловік. У них один приватник, а у нас 90 чоловік. І от то все, та велика махіна, яка 90 метрів довга там, і висока 14 метрів, то все є от той же приватний будинок із тою приватною територією, і той бак мусорний, то є наш, ми за нього гроші платимо. Якщо, чому приватник несе нам? Бо в нього є 120 літровий бак, за який він платить гроші. Ну якщо він збоку ставить, АВЕ не забирає, чому? Бо АВЕ каже, ребята, ви заплатили за це, я це забираю, це ви не заплатили. От щоб він за то не платив, то він бере і несе в наші баки. І от вони, щоб вони порозуміли, ви несете в наші, значить нам треба за нього платити. А в плані в якому? Наші переповнюються. Страшно, знаєте, чому мені обідно? Я от аж навіть не знаю, що аж кричатися хоче. Закон подлості. В п'ятницю ми обично тепер в п'ятницю, ми раніше прибирали в суботу. Но дивіться, ми прибираємо в суботу. Все одно у нас якесь є сміття. Дворник нас обирає, ми закинули в бак. Але в неділю АВЕ не вивозить, ну бо вихідний. І ми б зрозуміли, що іще й другі накидають і ми, то у нас у понеділок взагалі кошмар робиться. Ми стали прибирати в п'ятницю, щоб трохи, бо в суботу прийшли, вивезли, то хоч розгрузити. Ну, все одно нам приватний сектор закидує повні баки, у нас щось стає. Вже в неділю, у нас територія прибрана, чистота, красиво. Люди йдуть до церкви, у нас із бака гори мішків торчать. Розумієте, чисто, виходиш з під'їзду, чистота. Вітер задув, бабах всі кульки, вся територія. Вчора, позавчора ми прибирали, ми заплатили гроші. Наняли прибиральників, заплатили свої гроші, щоб ми могли спокійно, в чистоті собі йти чим до церкви, чи хто куди хоче в неділю. У нас вітер задув, вся мусор, все, попадали кульки, люди не мають де, собаки прийшли, порозривали, у нас все починає. От у мене питання до приватного сектору. Вони хочуть, щоб вони люблять, вони би хотіли, щоб у них так само було біля їхніх огорож, у дворі. Не хочуть, правда, бо вони своє цінують, от так само і ми цінуємо. І наскільки я зараз розібрався з темою, знаєте, є такі ще приватники, приходять, коли от мене був такий, приїжджає на джіпове, на мерседесі, мішки, хоба викидує. Я свою машину поперек ставлю, ну хороший, кажу, ну що ти робиш? Ну він побачив, що я ж не грублю, ну вроді теж не солідний, там дядько став коло нього, ну хлопець теж не зовсім то молодий, каже, ну скільки тобі треба заплатити? Ну та нащо мені платити? Ну шановні. Тобто до чого я веду? От якщо вони так, такі всі ділові, такі, я в хорошому смислі, я розумію, що вони всі думають, що там кожен кращий за інших. Але ж якщо вони так ведуть себе, та 26 гривень коштує кульок АВЕ, 120 літровий, купи собі, постав, накидай мусор, якщо у твій бак повний, по ньому АВЕ зобов'язано, бо ціна кулька забита, щоб вивезти, якраз мені АВЕ пояснило. Чому вони не куплять ті кульки? 26 гривень на такі великі гроші. Пане Ігорю, час нашого ефіру, на жаль, вичерпується. З чим звернетесь до закарпатців, до мукачівців, що їм порадити на сам кінець? Ой, що б я хотів порадити мукачівцям, якщо чесно, я лише можу порадити багатоповерхівкам.
Я наскільки я можу зрозуміти оцю всю тему наших багатоповерхівок, жилого фонду, іменно оцих багатоповерхівок, шановні мешканці, я вас дуже прошу, трохи зрозумійте питання, що ніхто вам нічого не прийде робити, відповідальність, крім вас, ніхто не візьме за ваш будинок, вам потрібно буде, ви зобов'язані будете об'єднуватися, ви зобов'язані будете брати відповідальність за свій будинок на себе. Просто знайдіть ту людину в своєму будинку, я вірю, що в вашому будинку є та людина, на яку ви можете довірити свій будинок, і ви їй допоможете, ви приведете трохи хоча б свої будинки в належний стан, і будете не переживати за завтрашній, за післязавтрашній день, куди ви із роботи прийдете додому, чи в чистоту, і чи в цілий будинок. Дякую вам. Дякую. Дякую вам за поради, за те, що так доступно і емоційно розказали про те, що як власне мешканцям багатоповерхівок варто би звернути увагу на свої помешкання. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про переваги об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Тож варто взяти до уваги поради нашого сьогоднішнього гостя. Тримайтесь і нехай все буде добре.